Je to ďalší diel série Ukrajinské zety, som v kapitole písmena 3. Я люблю борщ. Mám rád boršč. Ja хочу jesti, ja chcem jesť. Дай мне борщ. Kde je môj boršč? Нехцем есть поливку. Я не хочу есть суп. Что она пьет? Что она пьет? Рад ем борщ. Я люблю есть борщ. Я хочу пить. Хцем пить. Що п'є? Що вона п'є? Я люблю їсти борщ. Мам рад борщ. Рад їм борщ. Не хочем ту їсти. Я не хочу їсти тут. Я не люблю пити молоко. Не рад п'є млєко. Що їм? Що я їм? Що ви любите пити? Що раді п'єте? Я не хочу їсти суп. Не хочу їсти полівку. Що рад п'єш? Що раді п'єте? Що ви любите пити? Перфектно.